5 років з дня заснування 198-го навчального центру військово-морських сил України та матч муніципального футбольного клубу «Миколаїв-2». В ефірі новини на UA «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! П'ять років з дня заснування 198-го навчального центру військово-морських сил України відзначили в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. В залі військові та ветерани. Зі сцени привітання від командування. Прошу всіх встати. Прапори внести. Капітан другого рангу Олексій Ярмоленко розповідає, за яких обставин утворився 198-й навчальний центр у Миколаєві. 4 квітня, після відомих подій, 4 квітня 2014 року, особовий склад в кількості 30 військовослужбовців прибув на материкову частину України і прибув непосередньо за адресою Велика Морська, 14. Де і потім сформувався 198-й навчальний центр. В центрі готують різнофахових бійців. Перебуваю в 198-му навчальному центрі. Планую йти на контракт в місто Очаків на корабель «Переяслів». Зараз вивчаю професію по фаху гідроакустика. Гідроакустика займає 70% на кораблі. Будемо прослуховувати що під водою знаходиться, що над водою. На сцені під акомпанемент оркестру відбулось нагородження. Програму вели артисти театру. На літньому майданчику – програма для дітей. Це розважальна програма з бульбашками, це більш святкування таке різноманіття, завершення літніх канікул для діточок, але більшою частиною є урочистість, яка відбувається в нашому головному залі театру. І дуже поважно і для нас, саме для нашого театру, саме в цей день долучитися до святкових заходів цієї частини. Сестренка маленькая у меня, ей 3 годика. Анюта, что тебе тут понравилось? Миньон. За 5 років в 198-му навчальному центрі навчалося понад 11 тисяч військових. Звідти їх розподіляють по інших підрозділах та частинах військово-морських сил України. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 26 серпня співробітники Новоодеського відділу поліції провели санкціонований обшук у будинку та на прилеглій території 35-річного місцевого жителя. У ході обшуку вилучили близько 30 кущів коноплі та висушений канабіс. Вилучені наркотики правоохоронці відправили на експертизу. За незаконне зберігання канабісу та вирощування коноплі чоловіку загрожує покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» зіграв матч 5-го туру чемпіонату України серед команд 2-ї ліги. На стадіоні у парку Перемоги підопічні Юрія Чауса приймали дебютанта дивізіону ВПК «Агро» з Дніпропетровської області. Матч розпочався з активних дій у виконанні гостей. На 4-й хвилині команда з Магдалинівського району Дніпропетровської області заробила штрафний удар майже на лінії карного майданчика. Стандарт виконав екс-гравець МФК «Миколаїв» Сергій Олександров. Півзахисник пробував у воротарський кут, але м'яч влучив у стійку. За 6 хвилин гості створили ще один момент. Півзахисник Іван Будняк вже обіграв голкіпера господарів Микиту Крюкова, але м'яч з лінії вибив захисник. На 19-й хвилині відповіли корабели. Арбітер призначив штрафний удар у бік воріт гостей. З ударом Сергія Біневського на силу впорався голкіпер ВПК Андрій Бубінцов. На 28-й хвилині Сергій Олександров обіграв опонента і точно пробив повз Микиту Крюкова. Але взяття воріт не зарахував арбітер з Черкащини Євген Цибулько. Нулі на табло протрималися майже весь 2-й тайм. На 89-й хвилині господарі виконували штрафний. Олександр Толгаренко виконав навісну передачу, а Євген Зарічнюк з льоту пробив поміж ніг Андрію Бубінцову 1-0. На останній хвилині основного часу гості зуміли відігратися. Форвард Ігор Соколянський ударом з кількох метрів переграв Микиту Крюкова та встановив підсумковий рахунок 1-1.
«Миколаїв-2» продовжує серію без поразок. Підопічні Юрія Чауса після 5 турів мають 9 очок та посідають 5-ту сходинку. Їх суперники набрали 10 пунктів і розмістилися на одну позицію вище. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного, доброго ранку. Передаю слово студії «Нового дня». А я з вами прощаюсь. Зустрінемось о 8:00.